Шановні колеги, давайте послухаємо тих, хто дійсно воює. Наприклад, пана Костенка Романа, який 3 години тому написав пост, на жаль, його сьогодні немає в залі, щодо 401 правки. Не ті, хто тут в залі розповідає, як треба батьківщину любити. Що не можна зберігати дані про наших захисників за кордоном. Почитайте Фейсбук. У всіх вони є. І нічого не говориться про те, щоб ці дані після війни повернути назад. І інші члени комітету про це підняли питання. Тому визначайтесь і робіть висновок самостійно. Не виходячи з того, що кому потелефонували і сказали з президії, коли їх попередили, що ця правка буде ставитись. Інакше більше такого не буде. Одразу будете отримувати такі правки.